12:45. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Десятки аварій, майже 300 населених пунктів без світла, заблоковані траси, сніжні замети місцями до 40 сантиметрів. Негода другу добу вирує в Україні. Замітає найбільше Київську, Житомирську, Рівненську, Полтавську, Черкаську, Чернівецьку та Волинську області. Тут обмежили рух вантажівок. Комунальники скрізь працюють у посиленому режимі, але не так вже й просто впоратися зі снігом, який постійно сипле. У деяких містах справжній колапс. Українці відвикли, але зрештою чого дивуватися? На календарі зима. Репортаж з регіонів. Більше 270 населених пунктів знеструмлено через негоду у 12 областях. Найбільше постраждало два райони Одещини, півсотні сіл без світла на Херсонщині. Лінії електропередач обірвав мокрий сніг. Ускладнений рух на трасах західних, північних і східних областей. На окремих ділянках перемети. Сніг розчищають понад 1500 спецмашин. Волинь цілу ніч знову засипало снігом. Опади припинилися зранку. Однак кардинально ситуацію в місті то не змінило. Дороги слизькі, вулиці заметені, на тротуарах снігу по коліно. І комунальники ніяк не впораються. Руки тремтять, мусиш горнути, бо ж шкода тих людей. Від 5 годин, слухайте, не можна дати ради. Не можна дати ради. Люди йдуть нам, дякують, бачать, що та вже баба не може дати ради. Питають, де ваша техніка? Кажу, о, то моя, і все, більше ніякої нема. Люди самі протоптують собі доріжки. Виїзди з дворів розчищають мешканці будинків. Спецтехніки не видно. Я простояла годину на зупинці, повинно вже було бути за цей період 4 маршрутки, жодної не було. Відповідно, я відпросилася, сказала, що не можу добратися на роботу і вернулася додому. Майже сотня шкіл в області перейшла тимчасово на дистанційне навчання. Рятувальники ж витягують з переметів вантажівки, маршрутки та шкільні автобуси. Водії їм телефонують що 15 хвилин з проханням про допомогу. На даний момент обробка піщано-соляною сумішю. Приступимо до повної очистки і тоді обробки покриття. Мило і сніжило всю ніч на Рівненщині, а подекуди падав крижаний дощ. Усю ніч рятувальники вивільняли зі снігових заметів водіїв. У Рівному буксирували вантажівки, пасажирські автобуси і навіть тролейбус. Область засипало 40 годин поспіль. Сьогодні опади вщухли до вечора, тож у дорожників є трохи часу, аби розчистити найбільш заметені шляхи та села. Уночі засипало снігом і Дніпро. Обласний центр фактично зупинився в годину пік. Спуски та підйоми стали найнебезпечнішими ділянками. Рух головними трасами був ускладнений. Нам вдалося обеспечити безпрепятственне функціонування общественного транспорту і городської інфраструктури. Є нарікання зі сторони жителів, наших земляків, на уборку придомових територій і внутріквартальних дорог. На дорогах ожеледиться. Комунальники цілу ніч розчищали трамвайні колії та контактну мережу. Рух вантажного транспорту зі сторони Полтавщини не обмежено. Складні погодні умови на Вінниччині та Хмельниччині. Тут траси були вкриті кригою. У Вінниці зранку сталося більше десятка ДТП. А от в області вже зняли обмеження на проїзд вантажівок. Львів оговтується від негоди, снігопад припинився. Комунальні служби працюють нон-стоп. Втім, таку кількість снігу швидко прибрати їм не вдається. Навіть у центрі міста дороги в сніговій каші. Це ускладнило рух громадського транспорту. Традиційно для снігопадів львів'янам довелося сьогодні зранку очікувати на маршрутки по півгодини. Не просто рухатись і пішоходам. Таку кількість снігу двірникам без допомоги спецтехніки доведеться вручну розчищати ще довго. Оксана Худицька, «Факти», ICTV. Київ засипає другу добу, сніг то припиняється, то знову йде. Дороги здебільшого проїзні, але місцями дуже важко, особливо на підйомах. Ті шляхи, що техніки не бачили, водіям краще уникати, а ще краще лишити авто вдома і скористатися громадським транспортом. Садочки та школи столиці працюють, однак дітей за необхідності можна лишити вдома. На змінах від ранку і комунальники, як визволяють Київ зі снігового полону. Тетяна Наконечна розповість. Лютий лютує другу добу. Мете без перестанку і з ночі до ранку. З невеличкими паузами. Визволяти столицю зі снігового полону ще з вечора виїхала колона спецтехніки, звітує Віталій Кличко. Усіх разом понад 450 машин. У
коментарях під дописом люди вказують меру, де техніка не справляється, а де її взагалі немає. Автодор зазначає, мете так довго і так рясно, що тільки прибрали, як знову засипає. Люди у досвіта беруться за лопати. На дорогах місяця каша, автівки пливуть, грибуть і буксують. А це до схід сонця кияни чекають на маршрутку. Посеред дороги. Через сніговий бар'єр до зупинки ні підійти, ні під'їхати. Відмежовані кучугурами тротуари і в центрі потрапити на інший бік вулиці, не застрягши у переметах. Ще той квест. Комунальники стараються у чотири лопати, але хурделить так, що просто не встигають прибирати. На тротуарах так, дійсно є проблема. Ну, дуже багато треба ручних бригад для прибирання. Я думаю, що особового складу не вистачає для всіх одразу тротуарів. У Зеленбудівці в робочий день почався о 7 ранку і бозна коли завершиться. Усі не до побідного кінця. Головне – це убрати от центри ось лавочок і всі переходи ось ці от. І лестниці. Ще від учора вантажівкам заборонили в'їжджати до столиці, то сьогодні на Житомирській трасі фури стали у два ряди і утворили затор кілометрів зо 5 завдовжки. Деякі водії вантажівок не витримують і намагаються прорватися до Києва. Їх блокує поліція. Столична влада напередодні просила водіїв не залишати автівок уздовж узбіч, щоб ті не заважали прибиральній техніці, а краще взагалі не виїжджати власним транспортом. Метрополітеном і пішки. Автомобіль є, але користуюсь громадським транспортом. А пан Ігор на метро не звик. Ось, каже, вигуляє втішеного погодою пса і на роботу. Відкопаю та поїду. Як це кажуть, очі бояться, а руки роблять. Вчора трохи намучився, але вчора, звісно, легше було, а сьогодні... А хтось вже завтра відкопається. Можливо. Що далі від центру, то більше каші на дорогах. До маршруток довжелезні черги, таксі підняли тарифи удвічі. Хто не витримує чекати ні тих, ні інших, йде пішки до метро. Столичні школи та дитсадки працюють, але напередодні місцева влада закликала батьків за можливості лишати дітей вдома. Тому багато школярів сьогодні знову вчаться дистанційно. Така погода протримається до суботи. Синоптики попереджають про різкий вітер і ошелетицю. Тетяна Наконечна та Дмитро Климчук. Факти. ICTV. У Харкові під час пожежі в багатоповерхівці загинув 37-річний чоловік. Ще один дивом врятувався. Бідолашний півгодини висів на балконі одного з поверхів, доки його не витягли рятувальники. Вогонь спалахнув у будинку о 5 ранку, загасили о 9. Власника квартири вогнеборці знайшли мертвим. Евакуювати довелося 35 мешканців. У соцмережах очевидці кажуть, рятувальники близько півгодини не могли розпочати гасіння пожежі через припарковані автівки. В ДСНС заявляють, мова лише про автодрабину, решта спецтехніки дісталася без проблем і вчасно почали приборкувати полум'я. Тарифи на тепло та гарячу воду у цьому опалювальному сезоні підвищувати не будуть. Така домовленість офіційно закріплена в меморандумі з місцевою владою. Про це зранку повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Сьогодні глава уряду взяв участь у другому дні форуму «Україна-30. Коронавірус. Виклики і відповіді». Прем'єр порушив і тему доступних кредитів на житло. Запевнив, із березня в Україні запрацює програма «Доступна іпотека», яка спрощує доступ до кредитів під 7% річних. Натомість уряд вирішив на цьому не зупинятися. Звісно, ми розуміємо, що для окремих категорій громадян ставку треба знижувати ще більше, і ми маємо такий намір вже протягом першого півріччя попрацювати і утворити можливість фінансового лізингу і іпотеки під 5%. Тобто це та перспектива, над якою сьогодні уряд активно працює спільно з Національним банком. Чиновники обговорили вплив карантинних обмежень на бізнес в Україні. Станом на вересень 20-го кожне 10-те мале підприємство було на межі закриття. Втім, найбільшого удару зазнали туризм, туристичні агентства і кінотеатри. За прогнозами туристичної галузі, криза буде тривати до кінця 2023 року. Тобто попереду у нас ще найменше 2 роки випробувань. Дещо ми все ж таки зробили. Ми запустили безпрецедентну для цієї країни програму грантову, яка дозволила виплатити 1 мільярд гривень відшкодувань.
За добу на коронавірус в Україні захворіло 2656 людей, одужало близько 9 тисяч, госпіталізовано 865 пацієнтів, летальних випадків 127. За приростом недужих переважають Івано-Франківська, Закарпатська, Чернівецька області та Київ. У лідерах за кількістю інфікованих і Дніпропетровщина. Натомість у МОЗ звітують, захворюваність іде на спад. Якщо торік у перший тиждень грудня фіксували 89 тисяч інфікованих, то наприкінці січня вже 27 тисяч, а за минулий тиждень ще на кілька тисяч менше. Скоротилася і кількість ушпиталених. Нині в українських медзакладах майже 18 тисяч пацієнтів. Це на третину менше, ніж у грудні. Максим Степанов називає такі дані перемогою, яка пов'язана із дотриманням карантинних заходів. Міністр охорони здоров'я запевняє, тестують усіх, хто звертається із симптомами. Ви бачите, що майже в три рази зменшилась кількість захворюваності в нас в країні. Ми знаходимося на 34-му місці серед європейських країн. В нас кількість смертей на мільйон населення в три рази менше, ніж в Великобританії, або в два рази менше, ніж у Франції. Понад 107 мільйонів людей у світі заразилися коронавірусом, 2 мільйони 337 тисяч померли, майже 79 мільйонів одужали. У США за минулу добу 87 тисяч заражень, це суттєво менше, ніж минулого тижня. Деякі штати поступово послаблюють карантин. У Нью-Йорку з п'ятниці ресторанам дозволять приймати обмежену кількість відвідувачів. В Європі зменшилася кількість нових випадків у Франції та Німеччині, менше хворих і в Італії. Послаблення карантину із наступного тижня планує Литва. Британія хоче посилити тестування на коронавірус для усіх, хто прибуває в країну міжнародними рейсами. Мандрівники повинні будуть пройти тестування на другий та восьмий дні самоізоляції. Чи можливе в Україні посилення карантину? Нові подробиці процесу вакцинації та проблеми вітчизняної енергетики. Ці теми напередодні порушували в ефірі програми «Свобода слова». Далі подробиці. Запроваджувати в Україні жорсткіші карантинні обмеження до квітня-травня не будуть, бо немає потреби. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов в ефірі програми «Свобода слова». На його думку, нинішні карантинні заходи дають очікуваний результат. Міністр також повідомив, що доставляти ковід-вакцини по Україні буде приватна компанія. Вона ще забезпечить зберігання препарату за необхідної температури. Вакцина Pfizer після розморожування зберігається 5 днів. Доставляти її почнуть середини лютого. Укладений відповідний договор з приватною компанією, яка нам забезпечить повністю весь процес щодо, починаючи від літака, яким прибуває відповідна вакцина, збереження її на центральному складі і потім доставка вже безпосередньо до місця вакцинації. Вакцину AstraZeneca отримують всі категорії населення, але якщо з'явиться факти негативного впливу на організм, МОЗ перегляне використання в певних вікових групах. Те, що стосується по вакцині AstraZeneca. Це вакцина, яка зареєстрована для екстреного використання, в тому числі в Європейському Союзі, в Великобританії. Далі в студії порушили тему енергетики. Голова Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус запевнив, що світло і тепло буде у всіх. Втім, проблем не приховує. Цьогоріч рекордна кількість виведених в аварійний ремонт енергоблоків ТЕС. Зараз у нас десь 10 блоків в аварійному ремонті знаходиться. І технічний стан нашої теплової генерації такий, що, на жаль, особливо в періоди пікових навантажень, не всі блоки витримують. Окрім того, електростанціям критично бракує вугілля. Таке звернення надійшло від «Укренерго». Втім, за законом та ліцензійними умовами станції зобов'язані мати певний запас. Тож нині тривають перевірки. Результати будуть відкритими для суспільства вже 12 лютого. У разі порушень – штрафи і навіть позбавлення ліцензій. Бачимо попередні висновки, що не всі компанії, як мінімум, а можливо всі 100% наших теплових електростанцій мали знижені запаси вугілля. Причини для цього можуть бути різні. Ми все рівно зафіксуємо порушення. Порушення мало місце, за це будемо шукати всі винних. Зі свого боку, глава правління «Укренерго» Володимир Кудрицький зазначив, що з 15 лютого очікується підключення до мережі енергоблоку номер 2 Хмельницької АЕС, що має позитивно позначитись на енергопостачанні. Тож українці дозимують у теплі, але у майбутньому треба прийняти кардинальне рішення.
Ми повинні в 2023 році від'єднатись фізично від енергосистеми країн СНД і приєднатись до енергосистеми країн континентальної Європи. Там є ринок, конкурентний ринок, на якому нема домінуючих гравців. І там є можливість в такі періоди, як нинішній, на абсолютно ринкових умовах отримувати ресурс. Уряд уже працює над адаптацією електросистем до європейських стандартів. Катерина Рудешко, факти ICTV. 7 порушень режиму припинення вогню зафіксовано минулої доби на Сході. З мінометів та станкових гранатометів ворог бив неподалік населеного пункту Південне, зі стрілецької зброї в передмісті Авдіївки, неподалік Пісків та Водяного. Російські окупанти застосовували проти наших захисників ще й гранатомети. На прицільні обстріли противника воїни давали відповідь. На щастя, поранених та загиблих серед українських оборонців немає. 11 лютого в Брюсселі відбудеться засідання Ради асоціації Україна-ЄС, туди вже поїхав прем'єр-міністр із командою. Продовж кількох днів урядовці проведуть зустрічі на високому рівні та обговорять ініціативи, зокрема, поглиблення співпраці України, Грузії та Молдови з Євросоюзом. Також обговорять питання цифрової економіки та прогресу в імплементації угоди про асоціацію. Планують порушити питання і збройної агресії Росії проти України. Наступник німецької канцлерки Ангели Меркель підтримує європейські прагнення України Армін Лашет. Нещодавно очолив найбільшу німецьку політичну силу – Християнсько-демократичний союз, до якої входить Меркель. Він має репутацію прихильника співпраці з Росією. Однак в одному з останніх інтерв'ю сказав, що санкції проти Москви слід зберегти, а Україні відкрити європейську перспективу. Росія обурюється, що закривають її пропагандистські канали за кордоном. Російське МЗС поширило напередодні коментар щодо заборони на рік трансляції каналу «Росія РТР» у Латвії. Риторика знайома. Кремль назвав це грубим порушенням свободи слова, а також репресивною політикою в галузі медіа. Нагадаю, Національна рада з електронних ЗМІ Латвії вимкнула пропагандистський рупор Кремля напередодні за мову ненависті на адресу України. Українське МЗС подякувало Латвії за це рішення. Новий формат акції протесту на підтримку Навального придумали в Росії. 14 лютого закликали людей о 8 вечора вийти на вулиці чи подвір'я і засвітити ліхтарики або свічки. Соратник опозиціонера Леонід Волков закликав розміщувати у соцмережах фото з акції. Сьогодні в Росії почали відпускати частину затриманих учасників протестів, що вийшли після арешту Навального. Нагадаю, на 3 несанкціонованих акціях у кількох містах арештували щонайменше 11 тисяч людей. Автозаки стояли у чергах до слідчих. Чих ізоляторів місць для затриманих не вистачало. Я не считаю, что я вышел за Навального. Я вышел сам за себя. Я согласен там жить в какой-никакой демократии, там пусть там даже меньше будет нас бояться, там меньше уже не согласен жить, в общем, в любой, как говорится, варианте, но не, грубо говоря, не в латиноамериканской какой-то хунте с эскадронами смерти. Українці нарікають на зменшення субсидій. Мовляв, тарифи на комунальні послуги зросли через пандемію та локдаун. Багато хто без роботи, а держава зменшує допомогу. Чи справді це так? З чим пов'язано? І які новації у нарахуванні субсидій цього року? Олена Стахова розповість. Тарифи за комунальні послуги зростають, а субсидії у багатьох зменшились. Ужгородка Тетяна Кузьміна субсидії отримала на третину менше, аніж мала торік. Нині це 800 гривень, а було 1200. Комуналка обходиться родині в 2,5 тисячі гривень на місяць. При тому, що сама пані Тетяна отримає пенсію, а дочка – мінімальну зарплату. Разом 9 тисяч. На одязі тепер доводиться заощаджувати. Субсидія, звісно, чутливо урізала наші доходи, які ми можемо спрямувати на еду, например, или там на одежду, то есть, да, сложнее стало жить, короче. Заступник міністра соцполітики пояснює, чому в цій родині субсидія знизилась. По-перше, мінімальна зарплата зросла. Була 4700, стала 6000, правильно? Це ж враховується в доході. Тобто, уже розмір доходу людини збільшився на 20%.
Одна з причин зменшення доплат і кількості їхніх отримувачів – це те, що 2018 року уряд скоротив норми площі житла, споживання газу, водопостачання, електроенергії, на які нараховують субсидії. Тож за ці роки кількість домогосподарств, які отримують субсидії, скоротилась із 7 до 3 мільйонів. До чого призвела зменшення нормативів розрахунку субсидій? Перше, розмір субсидії суттєво був зменшився. І друге, зменшилася кількість сімей, які мають право на субсидію, зокрема в опалювальному сезоні. Але заступник міністра соцполітики каже, збільшення тарифів комунальних послуг призвело до збільшення субсидій. В грудні був там 1730 гривень, на сьогоднішній день це вже більше, ніж 2200 гривень. Тобто це якраз те, що показує збільшення розміру субсидій при збільшенні ціни тарифів на житлово-комунальні послуги. Через карантин субсидії перепризначають автоматично. Тобто ті, хто їх отримував, не повинні ходити з новими довідками по інстанціях. Це доведеться робити лише тим, хто хоче їх отримати вперше. На державну допомогу мають право безробітні, але якщо вони стоять на обліку в центрах зайнятості. Також цього року набули чинності зміни в законі, за яким субсидіантів перевірятимуть фіскальні органи до призначення фінансової підтримки. Олена Астахова, Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Владислав Костюков. Факти ICTV. В Україні викрили банду, яка заробляла десятки мільйонів гривень на фейкових посвідченнях водія. Організував бізнес 29-річний киянин. Заявки приймали на сайті та у кол-центрі. Там працювало 20 людей. Клієнтів запевняли, нібито працівник компанії. Замість них складатиме іспит в одній з автошкіл Польщі. Натомість шахраї просто використовували підроблені посвідчення та печатки. Коштувала послуга 43 тисячі гривень. Далі фейковий документ надсилали замовникам поштою, а гроші отримували на рахунки, відкриті на підставних осіб. Щорічний прибуток сягав близько 20 мільйонів гривень. Нині шахраям загрожує до 8 років позбавлення волі. Наче під домашнім арештом жителі десятка сіл на Миколаївщині не можуть дістатися райцентру. Рейсові автобуси не їздять, дороги розбиті, а коли сніг чи дощ, їх просто немає. Та це не єдина проблема, яка заважає налагодити транспортне сполучення. Олена Горячева продовжить. Уйма салфеток, щоб була чиста обув. Щоб не бути свиньою, коли ти прийшла до райцентру. Автобуси не їздять, попутки не зупиняються. Тож Ірина із села Новогеоргіївка змушена добиратися до райцентру Баштанка пішки. Туди й назад 10 кілометрів. Особливо важко у сніг і дощ, нарікає дівчина. Якось на півдорозі її застала злива. Прийшлося йти мокрою Баштанку. Там відігрілася в знайомих. Скупилася і з пакетами йдеш спакованими обратно. Зупинки вздовж доріг завжди порожні. Рейсового автобуса або маршрутки в селах Баштанського району не бачили багато років. До лікарні, у справах адміністрацію чи до супермаркету люди наймають машину водносельців. Доїхати до міста Баштанки, то найдешевше машина буде, найняти машину буде коштувати від 200 гривень. Якщо доїхати до міста Миколаєва, то це буде від 700 гривень. До 1000 гривень. Треба їхати в район, куди бабка та добереться, зараз в район, як взагалі немає чим. Водії автобусів відмовляються їхати в село Костянтинівка. 14 кілометрів дороги до райцентру завжди були без асфальту, а тепер це напрямок з багнюкою та глибокими калюжами. Кожен день їздю, це ужас просто. Оце 20-й рік, оце 21-й, це вже тут взагалі невозможно їхати. І граната вилітала, і стойки лопали, тут все може бути. Без сполучення з райцентрами тисячі жителів десятків сіл Миколаївщини. Окрім поганих доріг, перевізникам заважають їхати в райони низькі тарифи, відсутність нових дешевих автобусів і компенсацій за пільговиків. Якщо у нас в 2004 году было более 7 тысяч автобусов, которые работали по обслуживанию пассажиров в Николаевской области, то сегодня их 5 даже нет. Такими темпами, если будут продолжаться год-два, и еще во многих населенных пунктах исчезнут автобусы, как вид перевозок. Обласна влада взялася знайти компроміс між інтересами перевізників і районів. Одним обіцяють виплати за пільговиків, іншим – гроші на ремонт доріг. Ми плануємо направити 65 мільйонів на дороги комунальної власності об'єднаних територіальних громад. Голови об'єднаних територіальних громад готують проєкти на ці дороги, і вони бачать, яку дорогу їм в першу чергу необхідно зробити. У Баштанську ОТГ із цих мільйонів надійдуть два. Їх вистачить тільки на проєкти.
проєкт ремонту. Тож голова не розраховує на приватних перевізників і планує купити 2 автобуси на місцеві маршрути. Раз на тиждень селяни зможуть доїхати до райцентру. Якщо, звісно, знайдуться відчайдушні водії, котрі захочуть ризикувати на розбитих дорогах. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти», ICTV. Перший арабський космічний зонд дістанеться сьогодні Марса. Апарат Hope Probe був запущений торік у липні Об'єднаними Арабськими Еміратами. Нині вийде на орбіту Червоної планети. Він досліджуватиме атмосферу, зокрема, її щоденні та сезонні зміни. Це перша міжпланетна місія Еміратів, коштує 200 мільйонів доларів. А завтра на марсіанській орбіті з'явиться ще й китайський зонд «Тяньвень-1». Мета його місії – класична пошук життя на Марсі у минулому чи нині, а також дослідження навколишнього середовища. Rolls-Royce представив унікальний автомобіль. Розкішний «Фантом» вражає не так своїми технічними характеристиками, як оздобленням. Салон нового Rolls-Royce під назвою «Переливчаста розкіш», прикрашений матеріалом, який ніколи не використовувався в автомобілебудуванні – пір'ям. На кузові традиційна лінія Rolls-Royce також переривається зображенням пір'їнки. Шведські фахівці зібрали панно з 3000 яскравих пір'їн. Вони шиті вручну, так що нагадують крило. Такий «Фантом» виготовили в єдиному екземплярі не для продажу. Авто виставили в галереї Rolls-Royce у Дубаї. Пандемія та карантин змусили багатьох українців змінювати професію, іноді досить кардинально. Вінничанин Дмитро Павлов був будівельником, а став майстром костюмів. Створює триметрових кіномонстрів. Він єдиний такий в Україні, використовує рідкий пластик, гіпс, фарбу та силікон. Дмитро каже, йому не потрібні спеціальні креслення. Основою слугує тіло, накладає на себе спеціальну гіпсову суміш і вже цей макет заливає силіконом. Під час локдауну чоловік почав створювати свій третій костюм хижака з одноіменного фільму. Навесні планує поїхати в тур країною, аби розважати людей. Вирішили чуть-чуть розвлечь людей, пофотографуватися з ними, підняти настроєння, скажімо так, такий праздничний дух піднімемо людям, щоб вони не огорчались. Нинішні сніжні пригоди українців не лишилися непоміченими. Інтернети, соцмережі вибухнули мемами. Ось нібито журналіст, попри замети, вперто йде на зйомку. А ось що з тобою сталося, коли ти довго чекав на автобус. А ще користувачі жартують, сніг – найкращий засіб для зняття макіяжу. Та говорять про переваги столичної підземки. Чимало тих, хто сніг використав із користю, так на Андріївському узвозі з'явилися перші сноубордисти. Для них крутий схил, засипаний снігом – ідеальна гірка. До того ж, навколо прекрасні краєвиди. На цьому все. Читайте і дивіться нас на сайті факти.com.ua. Наступний випуск о 15:45 із Інною Шевченко. Я прощаюся до ранку завтрашнього. На все добре.